З нагоди Дня захисту дітей правоохоронці Кременчука на площі Перемоги влаштували цікаву виставку техніки. І хоч погодні умови не сприяли проведенню розважальних заходів, ті, хто прийшов, отримали масу задоволення. Дуже цікаво, всі машини красиві, подобається. Діти і їхні батьки могли оглянути спецтранспорт оперативних служб, службові автомобілі, транспорт військової частини Національної гвардії України, спецавтомобіль Кременчуцького міськрайонного управління ДСНС. Навіть сьогодні ми прибули на заплановані заходи, не дивлячись на те, що йде рясний дощ. Але ми, попри це все, хочемо нагадати батькам про те, щоб вони розповідали своїм дітям, що є така служба порятунку, до якої телефонують за номером 101. І коли діти знаходяться наодинці або опиняються в такій ситуації, коли вони не знають, що робити, коли їхньому життю щось загрожує, вони мають знати, що необхідно телефонувати за номером 101. Оперативні служби за будь-яких погодних умов готові прийти на допомогу. Тож і цей захід спрямований на те, щоб познайомити кременчуцьких дітей з роботою правоохоронців, показати, як вони працюють. Діти завжди на першому місці, і ми завжди готові прийти на допомогу в будь-який час доби. 24/7. Кременчуцькі поліцейські завжди поряд з дітьми, завжди допоможуть, завжди прийдуть на допомогу в екстрених ситуаціях. Телефон 102 працює цілодобово, і кожна дитина захищена поліцейськими в будь-якому місці. До привітання також долучились нацгвардійці та поліція охорони Кременчука. Поліція охорони Кременчука вітає наших чарівних прекрасних діток з їх свят, Міжнародним днем дітей. Бажаємо їм успіхів, наснаги, бажаємо їм розквіту, щоб наші дітки нас постійно радували. І наша служба надає таку послугу, охорону наших діток. Довірте охорону ваших дітей нам. Цей день Національна гвардія України вітає всіх дітей з їхнім міжнародним святом. У цей день хотілося б побажати їм щастя і наснаги в їхніх майбутніх звершеннях. Більш широкий захід проведуть у п'ятницю за сприятливих умов. Тож всіх бажаючих запрошують долучитися до святкування. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.